вітає інформаційно-творче агентство «Юнпрес». Ідеальна платформа для старту в медіа та журналістиці. «Юнпрес» – це голос твого покоління. Реклама та піар. Журналістика. Блогери. Медіаправо. Арт-фото. Радіожурналістика. Клама та піар. СММ-просування. І все це – сучасний медіапростір, де комунікація є невідмінним складником навчального процесу. Тими основними знаннями, які отримала саме в «Юнпресі». «Юнпрес» – це завжди зустрічі з професіоналами своєї справи. Взагалі, це місце, де запалюються зірки талановитих людей. «Юнпрес» – це вже бренд, з яким рахуються, який поважають і який об'єднує велику журналістську спільноту. Для мене «Юнпрес» – це така кузня молодих кадрів. Дуже вдячна «Юнпресу», що отримала таку можливість, і для мене це головний вибір мого життя насправді. Я абсолютно, мені 34,5, абсолютно не уявляю, чим би я займалася, якби це була не журналістика. Ставлю їй наш «Юнпресівський» лайк. Сучасно, гостро, експресивно! Уточнюємо геолокацію для наступної інформації!